Якщо ви, звичайно, завжди хтось пішли до іншого на тої об'єктивні причини, зазвичай всі статусні колективи об'єднані територіальні громади долучилися до цього речення. Так що нікого не загубили, нікого не втратили, тільки доповнили. Ну і найголовніше, доповнили новим чудовим спортивним парком репертуаром. Нашому колективу вже 18 років. За 18 років ми 18 разів були на марш-параді. Звичайно, перші роки ми займали, отримували грамоти, другі місця. В останні роки, звичайно, отримуємо перші місця і гран-прі. І емоції у мене завжди позитивні. Позитивні не тільки для того, щоб наші дівчата побачили другі оркестри, показали себе. Вони дуже до цього готуються. Готуються з 1 вересня, знаючи, що у нас буде в травні місяці марш-парад. Цього року, мені здається, ще краще, ще цікавіше, ще яскравіше відбувається наше свято. Ну, перш за все, я думаю, що це можна спостерігати за реакцією полтавців. Ну, наскільки скільки любові, скільки добра випромінюють всі присутні, а тому що колективи, які приїхали, вони демонструють таку щирість, таку душевність і, до речі, зростаючий постійно професіоналізм. Мені надзвичайно це приємно і я це завжди вітаю. Дуже приємно бачити нові костюми, нові музичні інструменти, цікаві знахідки репертуару. Тому, на мій погляд, цьогорічний свято цьогорічне, воно одне з найяскравіших, які були за всі роки. Безперечно, це унікальне свято, тому що фактично вже 38 років воно існує на нашій Полтавщині. І 38 років стабільності у всьому, бажання створити мистецькі проєкти, радувати людей, наповнювати життя яскравостями. Я думаю, що це унікальне явище не тільки для Полтавщини, а для всієї України.